Уряд скасує трудові книжки. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет. Він заявив, що уряд починає роботу над відповідним законопроектом. Якщо парламент підтримає ініціативу, то громадяни будуть не зобов'язані надавати роботодавцю документ про свій стаж. Водночас, за бажанням, вони зможуть і далі фіксувати свої трудові будні на папері. І відмовити їм у цьому не мають права.